нафта знову встановлює рекорди. Нині ціна найвища за останні 3,5 роки. Так, барель марки Brent коштує майже $78. На подорожчання чорного золота вплинуло рішення президента США Дональда Трампа вийти з ядерної угоди з Іраном і накласти на Тегеран санкції. Ця країна – великий нафтовий експортер. Ситуація вплине і на гаманці українців. Пальне на АЗС, ймовірно, подорожчає.